Стародавній козацький монастир вже відновлюють у Межигір'ї. Святиня вщент була зруйнована за часів радянської влади. Відбудувати її взялася Українська православна церква. Утім, відроджувати молитовне життя тут почали ще минулого року. Сьогодні ж в останню батьківську суботу Великого посту там знову провели богослужіння. Ірина Розова все бачила. Київщина, урочище Межигір'я. Тут була одна з найвідоміших козацьких обителів – Спасо-Преображенський монастир. Зруйнована святиня живе в молитвах парафіян Української православної церкви. Сьогодні тут вшанували пам'ять спочилих монахів-козаків та ктиторів, тобто засновників Межигірського монастиря. Козацька слава не вмре, не поляже. І так говорять люди, що козацькому роду нема переводу. І навіть якщо душі цих померлих уже давнину і тепер козаків відійшли від нас, але ми їх пам'ятаємо, за них молимося. Історія Спасо-Преображенського монастиря почалася в першому столітті. У літописах святиню називають Південною Лаврою. Заснували її православні монахи з Греції з благословення першого київського митрополита святителя Михаїла. Перший кам'яний храм, який з'явився на території монастиря, називали Білий Спас. Але за часів нашестя хана Батия будову було зруйновано. Тоді Межигірська братія звела новий, але вже дерев'яний храм Миколая Чудотворця. Були пограбунки, але були і пожертви. І потихеньку монастир розростався. Як ми на цьому макеті бачимо, була створена перша церква п'ятикупольна з опасанням. Була така цікава архітектурна форма, що кругом церкви йшов, як веранда, пояс, що можна було хресний хід робити навіть в дожді, зимою, або тоді, коли було, наприклад, холодно. Відновити монастир вдалося в 17 столітті старцю Афанасію, який прибув із Афону. Саме в ті часи духовна обитель почала опікуватися запорізьким козацтвом. Саме в Межигірському монастирі знаходили прихисток запорозькі козаки. Вони, розташування монастиря було настільки зручним, воно знаходилось поза межами Києва, і тому козаки, збираючись до Києва, вони з'їздилися саме сюди. Так чимало відомих козаків захоронені саме в Межигір'ї. Востаннє ж Спасо-Преображенський монастир вщент зруйнувала радянська влада. 2011-го відновити святиню взялася Українська православна церква. Очень много сделано, есть полностью воссозданный проект монастыря. И мы надеемся на то, что милостью Божией Господь приведет тех людей, которые желают возродить эту обитель. Кто-то придет, посадит растения, кто-то своим трудом, кто-то молитвочкой, кто-то участием фінансово може поучаствовать в нашій обителі. Завдяки літописам, кресленням та архівним фотографіям відбудувати Спасо-Преображенський монастир цілком можливо. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер.